Якщо ви отримували доходи від репетиторства чи від проведення розважальних програм на весіллях, днях, народження та інших святкових заходах, вам необхідно задекларувати такі доходи до 1 травня 2013 року. Про це нагадує сектор взаємодії зі ЗМІ та громадськістю Олександрійської об'єднаної державної податкової інспекції. В цей же термін, до речі, обов'язково декларуються і доходи, отримані громадянином у 2012 році за декількома місцями роботи. Слід зауважити, що стосується це громадян, які отримують зарплатню від двох або більше роботодавців. А її загальний розмір. Перевищує 120 мінімальних заробітних плат. В такому разі податок на доходи з фізичних осіб буде перерахований відповідно до статті Податкового кодексу України для Олександрії. Такі заробітні плати практично із галузі фантастики. Однак, дехто з громадян, які є жителями нашого міста та тимчасово перебувають за межами Олександрії, все таки звертається за декларуванням, бо у них є і такий рівень доходів.